2014 рік. Початок агресії Росії у Криму і на Донбасі. У сухопутних військах Збройних сил України в стані бойової готовності лише 6 тисяч військовослужбовців. Решта – технічно неспроможні вирушити для виконання завдань у антитерористичній операції на сході країни. Виправляти помилки попередніх керівників армії довелося військовослужбовцям та працівникам озброєння Збройних сил України. Більше ніж 20 років незалежної України підрозділи Збройних сил практично не розвивалися, а скорочувалися. Відповідно, техніка ставилась на зберігання, і всі терміни обслуговування цієї техніки і експлуатації підходили до граничних. Відповідно, якщо розуміти, що техніці було надано максимальне навантаження, відповідно, вона і кипіла, відповідно, вона і текла, і не доїжджала. Але це зразу проводилось реагування, воно витягувало на себе потребу в створенні підрозділів технічного забезпечення, які зразу евакуаційні підрозділи, і підрозділи мобільні групи, і ремонтно-евакуаційні групи. Це все створювалось, можна сказати, на початку з коліс. Для укомплектування 6 мотопіхотних бригад, 1 горно-піхотної бригади, 3 артилерійських бригад, сухопутних військ, 1 артилерійської бригади військово-морського флоту, реактивного полку військово-морських сил, необхідно було подавати техніку. І відповідно з можливостями державних підприємств «Укроборонпрому» це зробити було неможливо. Ми свого часу могли мобілізуватися, і в нас були запаси, з якими ми прийшли на початок ведення бойових дій, і ці запаси ми почали забезпечувати для проведення поточних середніх ремонтів Збройних сил України. Ви знаєте, що процентів 80 озброєної військово-техніки бронетанкової служби було знаходилось на зберігання. На зберігання вона знаходилась більше 20 років, тобто воно не експлуатувалося. Спочатку було взагалі-то, звісно, тяжко. Але дуже швидко всі адаптувались, і в найкоротший термін протягом 3-4 місяців військові частини Збройних сил України почали на собі бачити певний результат діяльності. Коли десятки тисяч акумуляторних батарей почали надходити до військових частин, шини, запасні частини, те, що роками, ще раз підкреслюю, на протязі 20-30 років останніх майже нічого цього не було. За останні 2 роки система технічного забезпечення запрацювала по-новому, і перелік ремонтних робіт значно розширився. Завдяки цьому відновлено майже 35 тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Змінюється система забезпечення підрозділів боєприпасами. Якщо проаналізувати 2014 рік, то на протязі року відремонтовано, відновлено було порядка 20 тисяч одиниць техніки. Із них порядка 2 тисяч було виконано ці роботи на підприємствах «Укроборонпрома», а левову частину, а це 90%, було виконано руками військовослужбовців ремонтно-відновлених частин і підрозділів Збройних сил України. Як кажуть, машина любить ласку, чистоту і смазку. І це прийшлося кожному механіку-водітелю насаждати і заставляти робити. Тому що нечищена гармата, вона в будь-якому виді бою, вона просто перестає стріляти. Всі за тривалий час незалежної України привикли ремонтувати техніку тільки в теплих сховищах, пторах, щоб на голову не капало. Прийшлось освоювати ремонт в польових умовах, в палатках, без палаток, в укриттях. Я завжди говорив, буду говорити, що якщо приходить в військову частину більше навіть 20% з призваних, з народного господарства, це буде частина ще виконувати поставлені задачі. І ще якщо в нас реально такого в часі ВДВ там приходило десь близько 50%, такі як механізовані танкові, там приходило до 80%. Відповідно, було дуже такий маленький термін, малий термін навчити їх експлуатувати ту чи іншу техніку. Мобілізований особовий склад, який прийшов на докомплектування, мало що розумів, мало що знав, тому що більшість з них проходили службу, скажімо так, з 96-го по 2003 рік, 2004 рік, і відповідної фахової підготовки ще не мали. Так, наприклад, механіки-водії, чи то БМП, чи то танків, сміливо заявляли, що вони той танк вперше в житті бачать.
ми спеціально так і залучаємо наших контрактників з розрахунку по 30% мобілізованих, особовий склад нашої частини, щоб ті люди, які вже мають більший досвід, передали цей досвід молодим, і в нас не було ніяких потім затримок з відновленням цієї техніки. І в ремонтних полках так же само, такий самий принцип, от я і спілкуюся і з командуванням цих полків. Рішенням начальника генерального штабу особовий склад заохочується в межах до 1000 гривень. Це відіграло свою досить велику роль в тому, що крім патріотизму, люди, відчуваючи матеріальне, ще додаткове забезпечення, віддаються роботі не на 100, а на всі 120-150%. На сьогодні формуються підрозділи технічного забезпечення військово-морських сил. На сьогодні проводиться і ремонт корабельного складу. Доля підприємств і самого корабельного складу у нас залишилась в окупованому Криму. І сьогодні приходиться відроджувати ті кораблі, які практично вже не мали права на життя. Технологічні процеси змінюються, збільшується кількість цехів по ремонту. І ми на сьогоднішній день вже повністю зразок розбираємо, можна сказати, проводимо практично капітальний ремонт, після цього збираємо, проводимо налаштування і в результаті отримуємо вже повністю готовий зразок для поставки його у війська. Під час антитерористичної операції додатково додавилась функція з метеорологічного обслуговування, регулювання, настроювання і ремонту найбільш складної апаратури, системи управління огнем бронетанкової техніки і ракетного озброєння. За ці роботи треба було б заплатити іншим структурам, ну, наприклад, Укроборонпрому, близько 20 мільйонів гривень. Станом на кінець 2015 року кількість підрозділів української армії збільшено вдвічі. За час проведення АТО на озброєння прийнято близько 40 нових зразків. Модернізовано більше 45 типів озброєння та військової техніки. До строю підрозділів стає техніка, яка вже роками іржавіла на базах і складах та продавалась як надлишкове майно, майже за безцінь. Нової техніки на сьогоднішній день поставлено десь до 1000 одиниць. Це в основному автомобільна техніка, автомобілі КРАС, автомобілі Спартан. Це такі протитанкові ракетні комплекси, як Стугна, модернізовані вертольоти Мі-8 МСБ. Якщо до початку антитерористичної операції на протязі всіх часів незалежності Збройні Сили отримали не більше 150-200 одиниць техніки, і в переважній більшості це були легкові машини для забезпечення службової діяльності, то з початком антитерористичної операції Збройні Сили України отримали в прошлому році майже 400 одиниць техніки, і в цьому році 520 одиниць техніки отримали. На початку цієї війни змогли зберегти те, що було у нас реальне окруження. Була база артилерійська, де зберігалися великі запаси стрілецького резерву Збройних сил України. І, в принципі, я благодарен тому колективу, який там залишився. Там були і наші офіцери з Центрального бронетанкового управління, я там особисто теж працював. Якщо б незаконно озброєні формування захватили цю базу, то сьогодні б Збройні сили України не мали того резерву на поповнення втрат, а також на формування нових підрозділів, які після того і формувалися на протязі 2014 року. Ми згадуємо, як неодноразово були спроби штурму цих баз, особливо бази бронетанкового озброєння. Повернуто до експлуатації такі танки, як Т-80. Які пішли на укомплектування високомобільних десантних військ. Я думаю, що в 2016 році ми докомплектуємо цими зразками всю потребу ВДВ. Повернуто до експлуатації забутий Бердем-2, який ми забезпечуємо в першу чергу мотопіхотні бригади, а також окремі підрозділи, які так організовують захист охорони. Також повертаємо до експлуатації БТР-60. Рахуємо, що він ще не вичерпав всі ресурси. У нас відкрита дослідно-конструкторська робота, вона називається «Вірба». Ця робота проводиться на базі реактивної системи залпового вогню «Град», і коли ми вже отримаємо позитивний результат, буде робота перенесена вже і на інші калібри.
Ну, перше, що там буде зроблена система управління, там будуть поставлені системи топоприв'язки. Під час проведення антитерористичної операції головним завданням частини стало забезпечення дій підрозділів на зразках озброєння, які приходили до України, такі як славнозвісні машини «Хаммер», це машини МТЛБ, які були отримані військовими частинами, шляхом встановлення на них кулеметних установок. Крім цього, засоби покращення автономності екіпажів були розроблені для БМП-2 та БТР-80. Практично 24 роки пройшло без всяких змін. Нічого не було закуплено, нічого не було розроблено стосовно ні нічних приладів, ні приладів тепловізійних. Ми отримали допомогу від Сполучених Штатів, від керівництва Канади, від керівництва Великої Британії, отримали нічні наблюдательні прилади. Ну, практично всі прилади там йдуть 2+. Кількість цих приладів буде збільшена, ну, приблизно десь відповідно до потреби втричі. З 2015 року укладено понад сотню договорів на закупівлю 5 тисяч одиниць озброєння та військової техніки і 35 тисяч боєприпасів, у тому числі для підрозділів протиповітряної оборони та військово-морських сил, які планують зміцнити в новому році. Тільки за 2015 рік Збройні сили було поставлено модернізованої, нової і відремонтованої техніки порядка 34 тисяч одиниць. Цифра, яка вказує на таку велику роботу всіх ланок і управління, і особового складу щодо збільшення можливості і потужності Збройних сил. Потенціал, бойовий потенціал Збройних сил 2014 року аж ніяк не йде ніяке порівняння з бойовим потенціалом Збройних сил року 2015. Показники державного оборонного замовлення на 2015 рік практично виконані. Але створення зразка збройня – це певний період часу. От. Якщо ми в цьому році виконували навіть договори, які були заключені в 2014 році, тобто поставляли продукцію. В цьому році ми заключили дуже велику кількість договорів на поставку озброєння, але зразки озброєння, основна їх маса буде надходити, це перший квартал 2016 року. Не знімається з порядку денному проєкт «Корвет». На сьогоднішній день пройшли переоцінка зазначеного проєкту, підготовлені пропозиції щодо його подальшого фінансування, кооперації виробників, які будуть виходити. Але це на сьогоднішній день дуже складний проєкт, але він має право на життя. В цьому році було спущено на воду два катери. От, в наступному році їх планується також близько там 8 одиниць закупати. Я думаю, що до кінця наступного року оці мали броньовані катери також будуть прийняті в склад військово-морських сил. Що стосується року повітряних сил, да, дійсно, от, за пропозиції Генерального штабу, зараз готується відповідна постанова. Цей фінансовий ресурс буде направлений на забезпечення і це новітніми зразками повітряних сил, модернізованими зразками, а також певна кількість коштів буде витрачена на фінансування науково-дослідних робіт, які повинні дати нам результат найближчим часом, це кінець 2016-2017 рік, створення новітніх зразків озброєння та військової техніки. Воєнна доктрина України, вона ставить завдання нам уже до 2020 року перейти Збройним силам України на стандарти НАТО. Тут мається на увазі не тільки суто технічні стандарти, тут мається на увазі стандарти підготовки особового складу, організації планування, закупівель, забезпечення, в тому числі розробки і постачання. В НАТО зараз використовується близько 2000 стандартів. Але ці 2000 стандартів направлені лише, ну, в основному, на підтримання взаємосумісності країн-членів НАТО. Ми мусимо і прагнемо вивчити кращий досвід, запровадити з урахування реалії нашої сьогодення. На сьогоднішній день провідну роль в відновленні озброєння військової техніки займає в першу чергу це 145-й ремонтно-відновлений полк міста Миколаїв, який займається повністю комплексним ремонтом. Це 9-10 арсенали місто Оржів і місто Вознесінськ. З оперативних командувань це 532-й ремонтно-відновлений батальйон міста Дніпропетровськ
і 146-й ремонтно-відновний полк оперативного командування «Захід», місто Золочів. Також хочеться відмітити ремонтні батальйони військових частин, такої як 14-та механізована бригада, місто Володимир-Волинський. Сьогодні укомплектованість українського війська основними зразками озброєння та військової техніки майже 80%. І структурні підрозділи озброєння Збройних сил України докладають усіх зусиль, аби цей показник збільшувався щоденно. Адже саме зараз наша держава потребує сильної армії.